На Черкащині лікар-хабарник поновився на роботі. Торік, у травні, він вимагав від ветерана АТО 75 тисяч гривень за оформлення інвалідності. Заставу за себе він вніс через кілька днів після затримання, а з вересня отримав право повернутися на посаду. Як таке можливо, дізнавався Станіслав Кухарчук. Ветерани АТО зібрались під Городищенською реалікарною не на процедури. Прийшли, аби зустріти голову районної ЛКК Бориса Беззубого. Всі у медичних масках і з цифрами. Це сума, яку він потребував від нашого побратима. Да. І ми цим хочемо символізацію, що ми не хочемо заразитися цією корупцією. Гроші лікар вимагав у Романа Воронцова. Після служби в АТО у чоловіка дався в знаки давній перелом хребта. Лікар пообіцяв допомогти чоловікові отримати статус інваліда. Мені почали казати, що без грошей діла не буде. Кажу, ну як, в мене ж ось явне все. МРТ пройде на Черкас. В обласних, голова ВКК нашої. Він каже, тебе там не вистачає. Я кажу, що? Ну, спочатку, каже, треба грошики. Роман погодився на оборудку, але повідомив про це СБУ. З метою конспірації 16 травня минулого року лікар призначив зустріч на території ось цієї автостанції на виїзді з Городища. Далі все відбувалося за кращими традиціями детективної історії. Роман підсів до нього в автомобілі, поклав бардачок пакунок із поміченими грошима. Потім спрацювали співробітники СБУ. Про затримання лікаря написав навіть генпрокурор і виклав фотографії на своїй сторінці у Фейсбуці. Та буквально за кілька днів Бориса Беззубого суд відпустив під заставу в 112 тисяч гривень. Відтоді щодва місяці прокуратура подає клопотання про відсторонення Беззубого від посади. Строк останнього сплив 3 вересня і лікар з'явився на роботі. Повз пікетувальників пройшов мовчки. Замість нього до бійців підійшов головний лікар закладу. Каже, Беззубий виходити на роботу поки що не збирається. Кожен раз ми отримали рішення суду про відсторонення. Останній раз ми навіть на ваш запит ніякого рішення немає. Судді не дали нам ніякої пам'яті. Були там лікарняні, потім він знову відсторонення йшло. Це треба дивити. Вже йде другий рік. В обласній прокуратурі кажуть, 3 вересня суддя не з'явилась на засідання, тому лікар і отримав право повернутися на роботу. Коментувати, з яких причин, поважних чи неповажних, не відбулося судове засідання, я не можу. Фактично, дія ухвали, всі частини закінчилися. Він має право вийти офіційно на роботу. Якщо офіційно він вийшов на роботу, то буде отримувати запитання. А точніше, отримає лікарняні в повному обсязі. Наступне судове засідання у справі Беззубого призначене на 1 листопада. І прокуратура знову має намір клопотати про відсторонення лікаря від посади. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». Черкаська область.